селі Юрківці на господарстві. Називається наше господарство «Україна Агро 2С», засновано у 2008 році. Начальником працювати створилися у 2009 році, об'єднавши Юрківці і село Бережанку. Створилося наше господарство, це ми з 2009 року працюємо тут, на Чмервецькому районі. Маємо обробітку 4 тисячі гектарів землі. Останні наші села – це село Юрківці, село Бережанка, село Вишнічі і допоміжні села в Чмервецькому районі. У нас землі всі знаходяться в Чмервецькому районі. Вирощуємо в основному озиму пшеницю, озимий ріпак, ячмінь, кукуруза, соя, соняшник. Традиційні культури, якими ми ними займаємося. Маємо в господарстві техніку трактора John Deere 335R, маємо катерпілер осінічний, маємо 5 комбайнів класу Lexion, маємо самохідний оприскувач, тобто ми своєю технікою, і друга техніка прицепна, все, все набір техніки, маємо свій, який забезпечують нам всі умови для того, щоб ми обробляли цю землю, яку ми орендуємо. На сьогоднішній день у нас працюючих десь в час пік 100 чоловік, 110, а так 70-80 чоловік постійно працюючих. В тому році, в 2017 році, у нас була урожайність середня по господарстві. Озимої пшениці 90-30 нера з гектара, ну, по пам'яті, плюс-мінус, якщо там десь ошибнусь, цей на круг ярого ячменю 84, кукурузи 100 цнерів в сухому, ріпаку було 40 цнерів на круг, сої 28-27. Точно десь так. На цей рік на засіяно маємо 1000 гектарів ріпаку, маємо 700 гектарів озимої пшениці, маємо 500 гектарів ячменя, маємо 400 гектарів кукурузи, маємо 800 соняшника і десь до 500 сої гектарів. Цей рік був тяжкий із-за погодних умов, не було опадів, два місяці було сухо. У нас тільки в кінці травня, більше з червня, вже пішли опади. Ті культури, які цей, трохи страдали, але ми агротехнічні умови провели всі, які планували, зробили всі підкорки, захист, мінеральне добро, все, що запланувалося, все дали. Тваринництво є ваше, що може далі? Тваринництво поки що немає, тому що це інвестиції, які довгострокові. Треба вкладувати на це. Ми поки закупляли техніку, багато закупили, дуже багато імпортної техніки, нові сівалки. І ставимо комплекс сушіння. Після того, вже як це, будемо думати за тваринництво. Національство, думаємо, чи клуб, подивимося, що. Це спочатку розвиваємося в цьому, це ми буквально в 10-му практично почали сьогодні, за 8 років, то ми збільшили свою технічну базу, виходимо на кошти, які б, що нам дозволило отримати високі урожаї. І далі будемо розвиватися, думати вже за перемістю. Техніка сучасна і дорога, ви кредитуєте ще чи не? Так, техніка дуже дорога. Тому що всю техніку, яку ми купили, це техніка була вся куплена з нуля. Ми бушну техніку не купляли, у нас все практично було куплено з нуля. Частину купляли за свої кошти, частину кредитувалися. Ми кредитуємося, маємо кредити в Альбанку. І за рахунок цього десь частину, яка власні кошти, частина банківська, ми закупляли техніку, строїли сушильний комплекс і цей. Так що, поки розвиваємося в цьому напрямку, надіємося, що будемо і до другого напрямку розвиватися. Останнім часом рекламують є програма компенсації за техніку, користування. На сьогоднішній день, так. У нас є імпортна техніка, все-таки конкуренції
слабо Україна розвинута, щоб була українська техніка, але якусь частину українську щось ми і купуємо. У нас там є ЛНЗ «Дійська оборона», ми купили. Тепер цей комплекс, який ми строїмо сьогодні, бочки, ми заказували їх у Харкові, і завод, який нам поставляє, на них буде відшкодування теж. Вони як українські виробники, це на 15 мільйонів ми в них закупили продукції, і там частину, яку попадає цей, буде якесь відшкодування. Ми ще не знаємо, яка частина до них буде, але відшкодування буде по цих оборудованню, яке вони виготовили. Так само зараз пропонуються там дотації на будівництво тваринницьких комплексів. Планували, задумувалися? Так. Да. Ну, яка, поки ми хочемо вже зробити все, щоб мати свою закульцовану по рослинності, щоб була і сушка, було і де хранити, і було де цей, мало що виробити. А далі будемо задуматися, будемо дивитися, вчати, якщо буде такі програми, будемо йти на те, щоб розвивати тваринництво. По техніці ви вибираєте такі топові, великі? Так, да, у нас в основному це John Deere трактора, комбайни класи, маємо сівалки Horsch Maestro, яка кукуруза сонячна, це найлучша сівалка на сьогоднішній день. Маємо Kinzu, де сіємо сою і теж сонячник. Маємо Пьотінгер, комплекс, який засіває нам зернові цього року. Зараз закупляємо ще фокус, хорш-фокус для посівки, для ріпака, для того ми плануємо, маємо цього року 1000 гектарів, на другий рік 1000 гектарів ріпака плануємо сіяти, то і тисячу, і так само будемо сіяти 1000 гектарів озимої пшениці. Ми, основні сорта – це у нас колонія, матрикс, теж імпортні сорта, на яких ми витягуємо врожайність. Ми під пшеницю, агроном більше розкаже, що це, ми кожен рік по азоту закладуємо не менше десь 6-8 цнерів на гектар. Аміашний селітр тільки, 20 цнерів цей. Тобто закладуємо немало під неї, але стараємося, щоб її врожайність була втягнута максимально. Які нові технології останнім часом пробували чи хочете попробувати? Там, можливо, там обстеження полів, аналізи ґрунту? Ну, ми зараз будемо робити обстеження ґрунтів, і ми закупили два Horsch Tiger, які відходимо чуть-чуть від оранки. Тобто ми маємо і оранку займаємося, а зараз взяли Horsch Tiger спеціально, щоб не без оборота пласта, щоб все-таки ми маємо проблему вже. Не один рік, вже третій рік, четвертий з весною, нам дуже не вистачає влаги. Тому ми стараємося все зробити з осені, щоб прийти, щоб весною тільки насіяти. Тому ми зараз беремо Horsch Tiger, який нам дозволяє без плуга піти на глибину 25 сантиметрів, підняти, щоб ґрунт і вимішати. Там, стараємося, агрономи займаються, вивчають по нових технологіях, щоб ми зберегли влагу. Там він зразу нас де внесений, щоб ми зразу вносимо мінеральне добриво на глибину, все, щоб потім весною вже відійти від менших цих всіх, все старатися зробити з осені. Ну, так щось. На новотіл ще не переходимо, не пробували. Ну, якщо буде таке, і засухи, може будемо і пробувати ще новотіл. У нас сівалки дозволяють, ми і брали сівалки, які можуть нас сіяти і по нулю, і по мінімальному обробленню.